Найголовніше, друзі, щоб ви знали, що поліцейські не мають права вас вимагати довідки про щеплення. Чому? Тому що щеплення – це інформація про стан здоров'я людини. Інформація про стан здоров'я дійсно є конфіденційною, проте добровільно надавати ковід-сертифікати кожна особа має право, і з цією інформацією представники поліції або представники Держпродспоживслужби можуть ознайомитись. Якщо людина не бажає надавати цю інформацію, то звісно, відповідний орган має право скласти протокол. Саме перевірка ковід-сертифікатів регулюється постановою Кабінету міністрів номер 1236, де чітко в пункті прописано про те, що працівники поліції мають право перевіряти ковід-сертифікати, тести, довідки про одужання або довідки про противопоказання до вакцинації. На вулиці перевіряти ковід-сертифікати не мають права, оскільки вулиця – це не те місце, де заборонено з'являтися без відповідної документації. Співробітники закладу можуть просити у відвідувачів показати ковід-сертифікати, тести або довідки. Відвідувач вже самостійно вирішує, чи надавати цю інформацію їм, чи не надавати. Але співробітники якогось закладу, вони мають повне право відмовити особі і не пустити його до закладу, якщо відвідувач не надасть відповідного документу. Оскільки, як тільки зайде особа без відповідних документів до закладу, на заклад розповсюджується обмеження відповідної зони. Постанова Кабінету міністрів, я вам навіть більше скажу, не постанова Кабінету міністрів, а наказ Міністерства охорони здоров'я. А це ще більш нижчий нормативний акт, ніж постанова Кабінету міністрів. Не надає поліцейському повноваження вимагати у вас довідку про щеплення. Постанова – це такий нормативно-правовий акт, який затверджується відповідності до Конституції, до законів України, до кодексів. Тому постанова має виконуватися всіми громадянами України точно так же, як і Конституція, і закони. Вакцина від коронавірусу не є обов'язковою. Раз і друге – право людини на відмову. Людина вправі сама обирати, чи вона буде вакцинуватись, чи вона не буде вакцинуватись, чи буде робити ПЦР-тест, чи експрес-тест, чи сходить до сімейного лікаря та візьме довідку про противопоказання до вакцинації, або буде сидіти вдома і ходити лише до продуктових магазинів, до аптеки. Ніхто не обмежує право пересування, свободи людини. Ну, тобто кожна людина обирає, чи вакцинуватися, чи не вакцинуватись. Знову ж таки, чи робити якийсь тест, чи отримати довідку і пересуватися. І ніхто не обмежує цю людину. Не маєте права ні перевіряти, ні обмежувати мене в конституційному праві на свободу переміщення, на право на працю, на тому, щоб здійснювати ту діяльність, яку я вважаю за потрібну. Всі ці обмеження зроблені для людей і направлені на боротьбу з пандемією. І не потрібно шукати зради там, де її немає. І так, наразі необхідно мати або ковід-сертифікат, або довідку якусь для того, щоб користуватися громадським транспортом та відвідувати масові заходи. Ніхто не обмежує в користуванні людей продуктовими магазинами, аптеками, заправками і таке інше. Суспільне благо дійсно є вище, ніж право конкретної людини. Проте, якщо особа не хоче вакцинуватися, в неї їй надали вибір. Вона має право зробити як тест, так само і надати довідку, і користуватися всіма своїми правами без обмежень.